Чорні запорожці, Холодний Яр, лицарі зимового походу. Саме так Джордж Мартін планував назвати приквел «Гри престолів», який днями вийшов на HBO. Але його випередили ЗСУ, тож діду довелося обмежитися банальним. З 2014 року Збройні сили України почали відмовлятися від нафталінових радянських назв бригад. На кшталт тричі семиславна бригада імені хрящів Хрущова. Їх замінили на адекватні назви, пов'язані з історією та географією України. Днями Володимир Зеленський підписав указ, яким присвоїв деяким бригадам ЗСУ ще низку крутих назв. Маємо тепер 110-ту окрему механізовану бригаду Збройних сил України Марка Безручка. Маємо також 68-му окрему єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. Почесна назва бригади – це різновид нагороди, яку отримує одразу все військове з'єднання. Тобто наші полки та бригади, які отримали розгорнуту назву, проявили себе у боях проти окупантів. І їх за це відзначило військово-політичне керівництво країни. До того ж, ці назви допомагають зберігати історичну пам'ять та підкреслюють те, що сучасні воїни – це нащадки тих, хто боровся за Україну у минулому. Адже коли розбираєшся у походженні назви бригади, хочеться ледь не після кожного абзацу казати точнісінько, як зараз. 93-я бригада «Холодний Яр» за допомогою територіальної оборони і місцевих партизанів попрацювала на славу. Холодноярцям вдалося вигнати з міста еліту російських сухопутних військ. Кантемірівську танкову дивізію. 93-я окрема механізована бригада носить почесну назву «Холодний Яр». Це реліктовий ліс на Черкащині, який бачив стільки історичних подій, що легше назвати невидатні події Холодного Яру. Є версія, що Толкін створив своїх ентів саме через нього. У 18 столітті Холодноярський ліс слугував хабом для гайдамаків. Саме звідти Максим Залізняк разом з Іваном Гонтою розпочали одне з найвідоміших українських повстань під назвою «Коліївщина». Незважаючи на те, що повстання було спричинене діями Речі Посполитої, його придушили саме росіяни. Проте повстанську природу Холодного Яру це не змінило. Вона проявилась вже під час визвольних змагань на початку 20 століття. Саме місцеві мешканці найдовше боролися проти більшовиків, оголосивши тут Холодноярівську республіку. У 2017 році в районі Холодного Яру у селі Мельники на Черкащині утворився загін самооборони, який мав захищати місцевий монастир від дезертирів Першої світової війни. Але вже за 2 роки цей загін ТРО став повноцінним повстанським рухом, який поширився. З 22 людей загін збільшився до справжньої повстанської армії з 15 тисяч бійців, якими командував Василь Чучупак та інші отамани. Повстанці виступали за єдину Україну, воювали із білогвардійцями і більшовиками. Символами холодноярівців був синьо-жовтий прапор та чорний прапор з девізом «Воля України або смерть». Також вони були одними з перших, хто вітався гаслом «Слава Україні». До 1922 року в Холодному Яру повстанські загони вели боротьбу як проти білогвардійців, так і проти більшовиків. У відповідь росіяни використовували свої класичні методи – репресії проти місцевого населення та підступність. Спочатку радянські спецслужби ліквідували частину повстанців, запропонувавши їм амністію. А в 1922 році заманили лідерів Холодного Яру на фейковий з'їзд повстанців, на якому їх і ув'язнили. Проте навіть після ув'язнення холодноярці не перестали боротися. Та вже у Лук'янівській тюрмі здійснили спробу втечі, внаслідок якої і загинули. Таким чином підтвердивши своє гасло «Воля України або смерть». Сьогодні ми отримали почесне іменування «Чорних запорожців» славного кінного полку часів Української Народної Республіки. 72-га окрема механізована бригада носить назву «Чорних запорожців». Це кавалерійський загін полтавських козаків у складі армії УНР, який проіснував з 1918 по 1920 рік. Чорними їх прозвали через колір однострою, який носили кавалеристи. Додатково ця похмурість підкреслювалась знаменами, де був зображений череп з кістками та гасло «Україна або смерть». Подібна форма, символіка та дії чорних запорожців змушували волосся ворогів сивіти, вже сивих людей лисіти, а вже лисих тікати. Це були якби степові флібустьєри,
люди, які не брали в полон ворога і які знали, що їх ніколи в полон не візьмуть. Загін під командуванням Петра Дяченка був одним з найбоєздатніших у складі армії УНР. За словами істориків, вони не зазнали жодної поразки у боях з росіянами. Заступником Дяченка був латвієць Карліс Броже. Так, ще 100 років тому бити русню нам допомагали балти, просто як зараз. Броже навіть не знав української, але добре знав, де в росіянині має стирчати шабля. Що насправді є достатнім словниковим запасом для порозуміння з українцями. Білогвардійці і денікінці часто взагалі не приймали бою, коли узнавали, що чорне на фронті. Рідко яка частина в армії могла похвалитися такими бойовими трофеями, як чорні. Десятки великих і малих гармат, сотні кулеметів, тисячі бранців, про обози і згадувати не доводиться. Апогеєм бойової звитяги чорних запорожців стала битва за Вознесенськ на Миколаївщині. Чорні запорожці перемогли, коли мали жорсткий дефіцит боєприпасів, а у противника була значна перевага у зброї. Наприклад, бронепотяги. Бойовий шлях славетних людей в чорному закінчився 1920 року. В боях з Червоною армією чорним запорожцям разом з іншими підрозділами армії УНР довелося відступити за Збруч на тогочасну територію Польщі, де вони опинились в таборах для військовополонених. Сьогодні 28-ма окрема механізована бригада, що базується в селищі Чорноморське Одеської області, отримала нову назву імені лицарів зимового походу. Наприкінці 1919 року армія УНР опинилася в надскладній ситуації та була затиснута з трьох сторін червоною, білою та польською армією на маленькому клаптику Житомирщини. В умовах повної відсутності постачання було самовбивчо сидіти на місці. Тому командування армії вирішило провести партизанський рейд тилами загарбників. У цього рейду було одразу декілька цілей. По-перше, зберегти армію УНР. По-друге, виграти час, поки Симон Петлюра домовиться з поляками щодо спільних дій проти більшовиків. По-третє, консолідувати повстанські рухи по Україні. Ось що таке справжня мультизадачність. Зимовий похід очолив генерал-полковник армії УНР Михайло Омелянович Павленко. Незважаючи на обмеженість ресурсів, українські військові провели понад 50 переможних боїв та навіть завітали до вже знайомого нам Холодного Яру. За 5 місяців походу армія УНР пройшла понад 2,5 тисячі кілометрів та побувала на території сучасних Київської, Черкаської, Житомирської, Вінницької, Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей. Похід завершився парадом в селі Писарівка Вінницької області на початку травня 1920 року. Війська УНР успішно виконали завдання та об'єдналися з Симоном Петлюрою, який повернувся до України. Через півтора роки був проведений другий зимовий похід, який виявився трагічним. Але ми зберігаємо пам'ять про лицарів, які брали у ньому участь. У тому числі завдяки 28-й ОМБР, яка наваляла русні у Вознесенську в березні, як і їхні пращури. Розказував, що вони непобідні. Кузя, на тобі документи, зібрати всі документи. Ось все збирай. Крутих почесних назв так багато, що для розповіді про всі потрібно писати підручник з історії України. Наприклад, 7-ма бригада тактичної авіації названа на честь сина Івана Франка та одного з засновників української військової авіації Петра Франка. Або 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, який був одним з творців українського флоту. Чи 10-та бригада морської авіації імені полковника Ігоря Бедзая, який героїчно загинув у бою 11 травня 2022 року. Не ображайтесь, якщо ми не згадали про якусь з бригад. Краще напишіть в коментарях, яка почесна назва подобається вам та чому.
А хто це такий? Та якийсь іноземець приїхав у гості. Що з ним таке? А я показав йому, як ми в Україні оформлюємо автоцивілку та зелену картку на авто. Через український сервіс «Фінанс.ua» страхування. У них нижчі ціни, ніж у страхових напряму. Зібрані тільки надійні страхові компанії. Він ще й побачив вибір, інтерфейс і вже кілька хвилин не може зібрати раму. Точно, вони ж в бідосі не бачили такого. Звикли у чергах стояти і папірці носити. А про промокод «Торонто» розказав? На 15% знижки? Ти що, жартуєш? Він ще від цього шоку не відійшов. Переходьте за посиланням під відео, юзайте промокод та переключіться вже нарешті на файну страховку.